Місце колишнього туалету у сквері імені Шевченка огородили. Зараз там працює підрядна організація. Робітники демонтують стіни. Поки погода дозволяє, підрядник планує звести основу. Та здача об'єкту запланована на 2020 рік. Задіяна машина, кран, приїжджаємо, ми грузимо в бадьо, висипаємо мусор. Ну, думаємо, що до кінця неділі розібрати, а далі почнемо вже будувати. В управлінні житлово-комунального господарства реконструкцію вбиральні запланували ще у 2017-му. Цього року провели тендер та визначили виконавця робіт. Загалом вартість проекту 2,5 мільйона гривень. Цього року у нас передбачено поки що 700 тисяч. Поки роботи тривають, у парку встановили біотуалети, та не всі підтримують будівництво нової споруди. Не варто, а нашою тут за 2 мільйони. Є такі, що дешевші і удобніші. Обов'язково. Так, якщо чоловік прижав, куди його? То? Що має бути в новому гарному туалеті? Чистота, порядок. Як каже Василь Новачок, не всі готові зайти за потребою у кафе чи піцерію. А такі заклади, в свою чергу, неохоче пускають до вбиралень. Але велика кількість людей мають собі бар'єр, і вони не готові піти і проситися до когось в туалет. Тому вважаємо, що в центрі обласного центру він має бути. Вхід до майбутньої вбиральні буде платний. Остаточні розрахунки визначатимуть уже після закінчення будівництва. Тетяна Москальчук, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.